Мої вітання, друзі! Сьогодні наша програма тепла і сонячна в прямому і переносному значеннях, адже ми досліджуємо сонце і все, що з ним пов'язане. Але я розповім про те, як можна отримати шоколадну засмагу навіть взимку. Дівчатка вже зрозуміли. Мова йде про штучне сонце, а саме солярій. З вами Христина Швець. Ходімо! В холодні пори року або на початку літа багато дівчат мріє про сяючу засмаглу шкіру. Звірто кажучи, навіть на шоколадному тілі будь-який одяг виглядає краще. А добутись такого результату допоможе дитя сучасних технологій – солярій. Вперше вчені його представили світу лише 40 років тому. Це спеціальний пристрій, який дозовано опромінює людину прямими або розсіяними штучними променями. Звісно, такі процедури є короткочасні. Перший сеанс для білошкірих дівчат триває лише 3 хвилини, а наступні довше – аж до 10-15 хвилин. Звісно, що після першої процедури ви не видите із солярію шоколадкою. Такий ефект досягається завдяки постійним сеансам. Солярій виглядає наче космічна капсула, всередині якої облаштовані спеціальні лампи. Вони огортають людину штучними променями блакитного відтінку. Але повірте, це зовсім не страшно. І якщо все робити поступово і за правилами, то і абсолютно безпечно. Солярії бувають двох типів – горизонтальні і вертикальні. У горизонтальному людина може розслабитись під ультрафіолетовими променями, а у вертикальному людина засмагає стоячи. Також солярії поділяються за потужністю. Це залежить від ламп всередині пристрою. Сучасні новомодні солярії оснащені кондиціонером, стереосистемою та навіть мають ароматерапію. Але відповідно і коштують дорожче. Але пам'ятайте, приймати такі сонячні ванни треба правильно, враховуючи усі нюанси та секрети. Не забудьте шапочку для волосся, окуляри, крем для солярію та бальзам для губ і можете з легкістю починати сеанси краси. До речі, дітям до 16 років ходити у солярій заборонено, адже їхня шкіра занадто ніжна для таких процедур. Засмагла шкіра виглядає гарно і пасує усім, незалежно від моди чи пори року, але усе добре те, що в міру і з розумом. З вами була Христина Швець. Я бажаю вам сонечка і тепла навколо і всередині вас. До зустрічі!